Вітаю! На часі головні новини Хмельниччини. Підсумки середи підбиваємо за мить. Засоби індивідуального захисту мають бути не тільки у виборців, а й у членів комісії. 25 жовтня українці голосуватимуть на місцевих виборах. Люди повинні бути на дільниці у масках та дотримуватися дистанції. Члени ж комісії та інші учасники мають бути не менш захищеними. Наразі йде активна підготовка щодо забезпечення відповідними засобами дільниць. Також в області працюватимуть 20 спеціалізованих ДВК. Там члени комісії будуть у захисному одязі. На цей час ми маємо вже виділених з місцевих бюджетів 2,8 мільйона гривень на закупівлю засобів дезінфекції та засобів індивідуального захисту для учасників виборчого процесу, в першу чергу членів дільничих виборчих комісій. Україна наближається до кульмінації виборчого процесу. За кілька днів, 25 жовтня, відбудуться місцеві вибори. Громадяни, яким виповнилося 18, обратимуть депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Підготовка та проведення виборів, окрім основного закону, регулюється Виборчим кодексом України та іншими законами і актами. Якщо ваше виборче право порушено, можете звертатися до суду. Утім, зважте, що ця категорія справ має важливі особливості. На що слід зауважити, розповідаємо у сюжеті. Якщо ви не знайшли себе у списках виборців, стали свідком прихованої агітації або ж кандидат у мерське крісло вручив вам агітки без вихідних даних та ще й додав в подарунок небрендовану флешку, ідіть до суду. Ваше виборче право порушено. До суду оскаржені можуть бути будь-які рішення дії чи бездіяльність територіальних виборчих комісій, окружних виборчих комісій, кандидатів в сільські, селищні, міські голови, їх довірених осіб, органів місцевого самоврядування з організації та проведення виборів, при умові, що ці всі рішення, дії чи бездіяльність порушують безпосередньо права виборця у виборчому процесі. Такі справи підсудні адміністративному суду. Якщо ж оскарження стосується рішень, дій чи бездіяльності дільничних виборчих комісій, кандидатів у депутати сільської, селищної ради чи на посаду сільського, селищного голови, регіональних ЗМІ, які порушують законодавство про вибори, або ж уточнення списку виборців, тоді вам до місцевого загального суду. І бажано поспішити, бо перевіряти, чи є ви у списку виборців у день голосування, буде запізно. Вони йдуть на вибори, з'ясовують, що там його немає, і зразу йдуть до суду. І, до речі, дільничні виборчі комісії направляють людей до суду, хоча знають про те, що суд уже не може задовольнити даний подвиг в зв'язку з тим, що сроки пропущені. Тут нас законодавець не надає можливості відновити ці сроки, оскільки вказано 2 дні до початку виборів, тобто в четвер о 12 годині ночі, 00 годин, припиняється розгляд таких справ. Швидкоплинність виборчого процесу, часові обмеження його кожного етапу, відображення у виборчому законодавстві, яке визначає чіткі строки оскарження рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів виборчого процесу. Кодексами передбачено, що позовна заява може бути подана протягом 5 днів з дня прийняття рішення або вчинення бездіяльності. Щодо бездіяльності, що мається на увазі? У цих 5 днів відраховується з того моменту, коли певна дія повинна була бути здійснена, однак не здійснена. З цього моменту відраховується 5 днів. Особливістю є те, що сроки не поновлюються. Цей термін скорочується до 2 днів, якщо оскарження стосується порушення прав під час голосування або ж підрахунку голосів. Стільки ж відведено й на подання апеляційної скарги на рішення суду першої інстанції. Причому апелювати слід до адміністративного апеляційного суду. Для прикладу, рішення судів Хмельницької області у виборчих справах оскаржують до 7-го апеляційно-адміністративного суду, що знаходиться у Вінниці. До лімітованого часу цьогоріч додалися ще й карантинні обмеження. Тож можна убезпечити себе і подати заяву про розгляд справи без участі сторони в письмовому провадженні. При цьому на 2-денні строки розгляду це не вплине. Якщо ж таки ви вирішили брати участь в судовому засіданні, тоді обов'язково зазначте у позовній заяві телефон і електронну пошту для екстреного зв'язку. Звернутися ж до суду можна у будь-який час. Від початку виборчого процесу місцеві загальні та адміністративні суди працюють в особливому режимі – 24/7.
З березня у Хмельницькому карантин. Спочатку місто фактично було паралізоване від обмежень, потім кілька місяців послаблення і, як результат, стрімке збільшення хворих. Відтак вже з понеділка Хмельницький у червоній зоні. Щоправда, керівникам місцевого самоврядування вдалося домогтися мінімальних обмежень, аби бізнес зміг продовжувати працювати. Що із цього приводу думають містяни, дізнавались наші журналісти. Від понеділка Хмельницький у червоній зоні. Така ситуація пов'язана із кількістю хворих на коронавірусну інфекцію. Тож нове зонування внесло певні обмеження. Переважно вони стосуються транспортного сполучення та роботи закладів громадського харчування. Поки керівництву міста вдалося домогтися продовження роботи сфер послуг та торгівлі, такий експеримент триватиме до кінця тижня. Якщо кількість хворих збільшуватися не буде, то місто житиме у звичному режимі. Ми запитали у хмельничан, як вони ставляться до того, що обласний центр потрапив у червону зону. Як взагалі до цього ставитися? Вам страшно, не страшно, то, що ситуація погіршується? Страшно. Страшно, але страшно. Нічого не зробиш. Наші учні на дистанційному навчанні. Це важко. Ви як вважаєте, що оці посилення, там хоча б мінімальні зараз, які є, вони можуть покращити ситуацію? Вони мусять бути, ми мусимо це робити, тому що, щоб покращити, зменшити ці всі контакти. Да. Тому що це, ви бачите, що місто горить. Це не просто так собі розказуємо. Звичайно, я позитивно відношуся до цього. Так як ми бачимо таку статистику, то це недопустимо. І я повністю підтримую рішення місцевої ради, тому що ми мусимо берегтися. Така епідемія. Поки немає другого рішення, то ми мусимо всі дотримуватися того, що нам говорять. Проблема не в тому, що ми в червоній зоні там в два рази чи в п'ять разів більше, а в статистиці. Раніше статистику подавали раз за 8 діб, а зараз оце все за 21 день далось, відправилось, і цифра показалась дуже велика. Завдяки там міському голові і губернатору все-таки іде якесь певне пом'якшення і пояснювати треба людям. Береженого Бог береже. Це не є критично. Для мене більш травматично, що театр Старицького закрили, що навіть люди при тих санітарних можливостях не можуть окультуритись. Так що нічого страшного, треба захищатися. На свіжому повітрі точно маска не поможе. Більшість містян підтримують карантинні обмеження. Щоправда, тимчасове припинення продажу залізничних квитків їх обурює. Кажуть, змушені шукати нові можливості, аби їх придбати. Воно не чувствується, отак, якщо ходиш, нема ніякого. Але ж те, що поїзда вже відмінили, мені треба їхати на Харків, от я все, не поїду. Як будете виходити з цієї ситуації? Автобуси. 660 гривень є білет. Або Блаблакаром. А потім вам було б дешевше? Звісно. Дехто виступає за посилення карантинних обмежень. Таку ситуацію пояснюють кількістю хворих, яка стрімко зростає. Як взагалі ставитися до тих мінімальних обмежень, в принципі, які зараз є в місті? Чи потрібно дійсно закривати заклади після 8-ї, там розважальні, там реабілітаційні, до прикладу, центри? Мені здається, що розважальні заклади потрібно, напевно, взагалі закрити. Я розумію, що це великий бізнес і це якийсь заробіток для людей, але в зв'язку з захворюваністю, мені здається, що потрібно закрити через те, що є велика кількість зараження і люди контактують, багато чого не розуміють, і це дуже страшна ситуація насправді. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+. Ріст кількості безробітних та зменшення вакансій. У Хмельницькому обласному центрі зайнятості розповіли про ринок праці на карантині. В умовах обмежень служба працює без прийому відвідувачів. Усі програми, як от допомога на започаткування власної справи чи видача ваучерів, призупинені. Діють тільки дві – допомога з безробіття та допомога з часткового безробіття. Кошти на це держава надає, утім передбачені на цей рік гроші вже закінчилися. Усі подробиці у сюжеті. Зростання кількості безробітних та зменшення вакансій. Така ситуація склалася на ринку праці області у березні-травні. За період карантину роботу шукали 17 тисяч краян. Працевлаштувати вдалося не всіх. Разом з ростом безробітних зменшувалася кількість вакансій. Кількість і вакансій від роботодавців в період, особливо від березень, квітень, травень аж до червня, по суті, впала до мінімального значення. І
ми мали там менше там 1500 вакансій в місяць. Для порівняння, минулого року у ці ж періоди працедавці подали 3500 вакансій. Цьогоріч навесні ця цифра була меншою вдвічі, а то й втричі. Зараз на осінь, кажуть в обласному центрі зайнятості, ситуація трішки стабілізувалася. Почали працювати підприємства трохи, і торгівля трохи пішла вже працювати, тому кількість вакансій збільшується. Якщо ми мали там більше, чуть-чуть більше тисячі вакансій на попередні місяці, там тисячу, то зараз потихеньку вона вже доходить до 2600 вакансій на місяць. Традиційно працедавці шукають водіїв, швачок, продавців та працівників сільського господарства. Вакансії, до слова, подають онлайн. Безробітні заповнюють документи також в електронному режимі. Служба зайнятості в умовах обмежень продовжує працювати без прийому відвідувачів. У червоних зонах центри взагалі закриті. Ті люди, які хочуть зареєструватися, подають свої документи через додаток «Дія», через державний сервіс, тоді вони приймаються і опрацьовуються. Так само роботодавці вакансії подають тільки онлайн. Також на період карантину усі програми, як-от допомога на започаткування власної справи чи видача ваучерів, призупинені. Діють тільки дві – допомога з безробіття та допомога з часткового безробіття. Кошти на це держава надає. Втім, передбачені на цей рік гроші в області вже закінчилися. Ми свій бюджет, який в нас був передбачений на 2020 рік, ми його ще в вересні місяці вже з'їли. Ми зараз змінами до бюджету, нам потихеньку кожен місяць фінансують допомогу по безробіттю, бо це захищена стаття і вона має бути виплачена. Тож гроші будуть, кажуть в обласному центрі зайнятості. Безробітним немає чого хвилюватися. Єдиний ринок праці, який вже більш-менш стабілізувався, може шокувати нова хвиля карантину. Якщо так станеться, то ситуація буде напруженою. Фактично повернеться у період березня-квітня. Тетяна Кукуріка, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. Т8+. У Полонному триває будівництво мережі освітлення населених пунктів. Солобковецька громада поповнилася ще одним дитячим майданчиком, а у Меджибіській ОТГ пройде гарбузова ніч. Тетяна Москальчук продовжує випуск. Вітається, новини громад. Далі коротко про події в ОТГ нашого краю. У студії працює Тетяна Москальчук. У Полонному триває будівництво мережі освітлення населених пунктів. Акцент тут робиться на ефективність. В 2017 році там зробили обстеження ліхтарів, їх усі замінили на енергоощадні. На зекономлені кошти розширили кількість освітлених вулиць. Роботи у цьому напрямку тривають. Із 34 сільських населених пунктів 29 освітлено. Залишилось кілька невеликих, причому сільські населені пункти практично всі освітлені від вулиці до вулиці, тобто 100%. Трошки страждає місто Полонне, тому що мережа вулиць в місті Полонному 164 кілометри, а ми за ці роки зробили біля 10 вулиць освітлення. Громади краю не виконують бюджет на поточний рік. Дірки в головних фінансових документах значні. Крупецька ОТГ, до прикладу, має прогалини у майже 2 мільйони гривень. Волочиська міська громада – у понад 6 мільйонів. Через пандемію втратила і Красилівська ОТГ. Невиконання суттєве – понад 8 мільйонів гривень. На жаль, цьому році бюджет громади не виконується. Ми маємо дуже такий негативний показник – мінус 8 мільйонів до запланованих надходжень. І це дійсно постраждав бюджет розвитку. В Славутській громаді триває ремонт доріг та комунальних приміщень. Оновлень дочекався і дошкільний навчальний заклад «Дюймовочка». Нові затишні приміщення, яскраві декорації, добротні меблі – усе це зроблено з любов'ю для найменших жителів міста. З підтримки добрих, чуйних людей – КП «Славута сервіс», батьківська громада, працівники закладу. Всі ми дуже старалися для того, щоб швидше ми відкрили наш садочок і для того, щоб прийняти діточок в оновлену будівлю дитячого садочка. У Слобідсько-Кульчевецькій громаді відбулась позачергова сесія. Депутати розглянули 168 питань, серед них із соціально-економічного спрямування. Обранці внесли зміни до бюджету на 2020 рік. Сільський голова подякував депутатському корпусу за роботу. У Меджибіській громаді пройде гарбузова ніч. Традиційно захід у форматі Open Space відбудеться на території стародавнього замку. У програмі – забави для дітей та дорослих, майстер-класи, вистави та багато конкурсів. Цього року вперше влаштують конкурс креативних захисних масок. Гарбузову ніч у фортеці запланували на 31 жовтня. У нас територія – це відкрита територія на свіжому повітрі, необмежено ні
нічим, ми маємо право це проводити. Ми не в червоній зоні, це саме головне. Це буде і буде фаєр-шоу обов'язково, і будуть конкурси на кращий світильник, на кращий екіпан. Все це буде дуже цікаво. Ми хочемо, щоб люди приїхали до нас і не боялися цього карантину. Солобковецька громада поповнилася ще одним дитячим майданчиком. Відпочинкову зону облаштували у селі Глушківці на території ДНЗ «Берізка». Нові гойдалки та пісочниці з'явилися завдяки плідній співпраці. Ігровий майданчик закупили за кошти інвестора, а установили його силами громади. Це усі новини громад цього випуску. Завтра очікуйте чергову порцію інформації. До зустрічі. Щороку від інсульту помирає понад 160 тисяч українців. Значно більше через несвоєчасно надану допомогу залишаються назавжди прикутими до ліжка. Відтак, на базі Хмельницької обласної лікарні створили сучасний інсультний центр. Там надаватимуть не лише спеціалізовану допомогу, але й відповідну реабілітацію. Уже за 2 тижні прийматимуть перших пацієнтів. Сучасний інсультний центр незабаром відкриють на Хмельниччині. Він функціонуватиме на базі обласної лікарні. Це буде єдиний заклад в області, де надаватимуть цілий спектр спеціалізованої допомоги від оперативних втручань до повної реабілітації пацієнта. Будемо з нею разом з судинними хірургами і нейрохірургами проводити ангіографію, робити тромболізис, тромбоекстракцію, і хворі будуть поступати в реанімацію. Після того, як кардіохірургія переїде, у нас є 6 ліжок реанімаційних, де можна розміщувати цих хворих. Після таких інноваційних методик пацієнти уже на другий день зможуть ставати на ноги. Аби їх освоїти, лікарі обласної лікарні пройшли відповідне стажування за кордоном. Окрім того, придбають і надсучасне діагностичне обладнання, адже від своєчасного виявлення інсульту залежить рівень інвалідизації хворого. Чим швидше відбувається госпіталізація пацієнта, чим швидше надається медична допомога, саме проведення антитромболітичної терапії, тим менше відбувається враження головного мозку і, відповідно, інвалідизація пацієнта. Розрахований інсультний центр на 40 ліжок. Загалом щороку до медичного закладу з інсультами потрапляє близько 2 тисяч хворих. Тож цієї кількості місць буде достатньо. Кожна палата – це 1 або 2 хворих з душовими кабінками, з санузлами. Буде телевізор, гаряча вода. І навіть якщо хтось з родичем схоче посидіти, буде диванчик маленький. Окрім того, у центрі пацієнти зможуть відразу пройти і повний курс реабілітації. Буде залучено лікаря-реабілітолога, ерготерапевтів, фізіотерапевтів, де буде надаватися максимальна допомога в повному об'ємі для максимального відновлення втраченої функції. Закуповується обладнання після реабілітації для того, щоб хворий, виходячи з нашого відділення, міг себе обслужити. Це поїсти, говорити. Загалом на створення інсультного центру з обласного бюджету було виділено більше як 3 мільйони гривень. Уже за 2 тижні тут розпочнуть приймати пацієнтів. Уся допомога надаватиметься безкоштовно. За надані послуги платитиме Національна служба здоров'я України. Наталія Глевич, Олександр Саричів, ТІ8+. Сучасний ремонт та зручне розташування. З листопада у Хмельницькому запрацює ще одна амбулаторія. Її відкриють на вулиці Кам'янецькій, 99. Раніше в цьому приміщенні функціонував обласний психоневрологічний диспансер. Про підготовку до відкриття – далі. Вже за тиждень у Хмельницькому розпочне роботу ще одна сучасна амбулаторія. Вона розташована на вулиці Кам'янецькій, 99. Раніше в цьому приміщенні знаходився обласний психоневрологічний диспансер. Понад рік тому його повернули у комунальну власність і розпочали капітальний ремонт. Нині там просторі і оснащені кабінети. Вона в нас буде обслуговувати весь цей мікрорайон. І Кам'янецьку, і Сковороди, і частину приватного сектора, там, де лікарняна, Короленка і так далі. Це зручно, це швидко, це максимально комфортно для всіх людей. Штабель оснащення в нас на 99% забезпечений, але з 1 листопада ми дооснастимо тут амбулаторію, так як в нас по ліцензії заплановано, що медична допомога буде надаватися з 1 листопада. Там працюватиме 5 лікарів загальної практики та педіатр. Також в амбулаторії розташують технічні і інформаційно-аналітичні кабінети.
Також плануємо сюди перенести лікарську консультаційну комісію, оскільки вона зараз у нас знаходиться за юридичною адресою саме центру, це район Дубове, Гречко 12, пацієнтам туди незручно діставатися, там немає зупинки і в основному їздять люди, які там маломобільні чи з особливими потребами, тому таке було прийнято рішення перенести сюди лікарську консультаційну комісію. У Хмельницькому вже працює 25 амбулаторій. Та для повного забезпечення усіх містян якісними послугами на наступні роки заплановано відкриття ще кількох нових приміщень. На наступні роки ми плануємо кількість амбулаторій збільшувати. Попередньо, коли ми реформували первинну ланку, ми визначали для себе 28 амбулаторій сімейної медицини. І в цій частині ДПМСД номер 1, і в тій частині ДПМСД номер 2, ще, власне, по дві амбулаторії буде нормально, зручно, максимально комфортно для наших мешканців. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+. Ну, а на сьогодні це всі новини. Невдовзі розкажемо більше. Побачимось.